Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звернулося з закликом до влади. Убивство Ірини Фаріона було наказом Москви. Таку заяву зробила політична сила ВО «Свобода». Цей злочин, убивство Ірини Фаріона, вигідний Москві і, без сумніву, здійснено нею. Це їхня споконвічна тактика – фізично знищувати українську еліту. За українську мову Москва стріляє у скроню, йдеться у повідомленні. На переконання ВО «Свобода», вбивство Ірини Фаріона здійснено за наказом Москви, незалежно від того, хто безпосередньо його виконав. Правоохоронні органи мають знайти і покарати виконавця цього злочину. Українська влада має відкрито назвати замовника Росію Московію. Треба повністю нейтралізувати московську агентуру, якій би штати вона не обралася, заборонити її організаційні структури, знищити її фінансову та матеріальну спроможність, наголошується в заяві. Нагадаємо, увечері 19 липня колишня депутатка та мовознавиця Ірина Фаріон померла у лікарні після замаху. Лікарі провели операцію первинної хірургічної обробки рани голови та продовжували боротися за життя пораненої. Однак стан Ірини Фаріон був критичний. На Ірину Фаріон було здійснено замах у Львові. Увечері 19 липня у неї стріляв невідомий. Замах відбувся на вулиці Масарика у Львові. Саме там жильці нібито помічали протягом тижня молодого хлопця. Як повідомлялося, правоохоронні органи продовжують працювати над встановленням деталей вбивства Ірини Фаріона. Наразі про нападника нічого не відомо, однак правоохоронці вважають, що вбивство не було спонтанним, а тих, кого затримали і знайшли, до вбивства Фаріона не мають відношення. Зараз йде опитування свідків. Нагадаємо, у ЗМІ з'явилися напередодні відомості про особи, ймовірні вбивці колишнього депутатки і професорки Ірини Фаріон. Про це повідомив телеграм-канал Труха Львівом. За неофіційною інформацією, ресурсу кулі у скроні професорки випустив молодик. Ним став 21-річний парубок, мешканець Львівської області. Зауважимо, що очільник ВМС Ігор Клименко раніше інформував про те, що поліції відомо про підозрюваного. Відомо, що нападник кілька днів перебував біля будинку загиблої. Зокрема, молодика часто бачили сусіди. Його досі шукають. Телеграм-канал «Топор помсти» самого ранку пише, що вбивцю, наголосимо, можливого вбивцю Ірини Фаріон уже знайдено мертвим. Ведеться розслідування. Джерела в правоохоронних органах пишуть, що виходять на слід замовника та згодом офіційно поділяться інформацією або ж просто спростують всі домисли. Невже хтось зачищає сліди, аби не вийшло на замовника? Вбивцю нібито вбили під час отримання другого траншу грошей за вбивство Ірини Фаріон. Був дивно одягнений та постійно дивився на під'їзд. Сусід Ірини Фаріона про кілера, який тривалий час стежив за своєю жертвою. Невідомий на вигляд років 18 сидів з ранку до ночі на лавці, був одягнутий у довгі кофті, темних окулярах, схожі на сноубордичні, та у капелюсі. У майже 40-градусну спеку був завжди однаково одягнений, закладав ноги, руки і просто сидів. І всі сусіди на нього звертали увагу. Була думка подзвонити в поліцію, хай приїдуть, подивляться, чому він тут сидить. Він не з нашого району, взагалі його ніхто не знає. Іноді він просто сидів поміж старих бабусь, які виходили у двір і слухав, про що вони говорять. Якщо виявиться, що вбивці Ірини Фаріон уже немає серед живих, то це однозначно свідчитиме про те, що це російський слід, причому прямий. Таку думку висловив виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов інтерв'ю Радіо НВ. Є важливий нюанс. Якщо стрільця вбили, то це однозначно буде говорити про те, що це російський слід, причому прямий. Це такий почерк російських спецслужб убити виконавця для того, щоб заховати кінці у воду, вважає він. За словами експерта, подейкують, що вимкнення електроенергії посприяли вбивці в тому, що не всі камери працювали, і чітко відстежити, куди він пішов, досить важко. І тут є ще один момент. Як я вважаю, якщо по гарячих слідах його не затримали, це означає, що і відхід теж готувався, додав Леонов. На думку Леонова, найімовірнішими версіями вбивства Ірини Фаріона можуть бути або російський слід, або особиста неприязнь. Будемо чесними, Ірина Фаріон хоч і критикувала дуже багатьох політиків, але все ж таки це відбувалося протягом років, і до цього не було жодних ексцесів. Тобто, щонайменше для українського політикуму це не характерно. Це не було реакцією з боку саме українського політикуму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!